позначення дій. Наявні також ракети. Алло. Чувак, буква В, чувак, возле вертика прям стою. Обстрелянный нахуй вертолет, буковка В. Да мы задержали тут одного, вот поэтому мы, блядь, пришли на 4 человека, у нас на вертолет подбили, тут где тупо обстрелянный в поле стоит. Де ти бачиш розпушка? О, там розговори в ліску, там вони туди пішли, оце за цей забор. Дивіться, щоб сраку ніхто не пульнув.